Позитивний тест на ковід минулої доби отримали 42 жителі Одеської області, 16 одеситів та 26 жителів районів регіону. Зафіксовано один новий випадок інфікування серед дітей. В інфекційній лікарні перебувають 59 пацієнтів, 37 у важкому стані, двоє підімкнені до апаратів ШВЛ. В опорних лікарнях Одеси вільними залишається 401 ковідне ліжко. За добу від ускладнень померли троє людей, натомість 83 жителі регіону одужали. На теперішній час в Одесі зареєстровано 63 тисячі 61 випадок одужання від COVID-19. Продовжують хворіти 855 одеситів. Крім того, в регіоні триває вакцинація. Так, за останню добу перше щеплення отримали 1283 осіб, а завершили вакцинацію ще 362 особи. Загалом же вакцинувалися 66 тисяч 843 жителі області.